В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відкриті пункти незламності, ціни на пальне, як змінилася середня вартість бензину, газу та дизеля. 19 листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся ярмарок трансферу технологій. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. В Ізмаїлі відкриті пункти незламності, розташовані в пожежних частинах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вулиця Толбухіна, 19, та вулиця Придунайська, 445. А також за адресою вулиця Адмірала Холостякова, 79, художня школа, де можна підзарядити мобільні телефони та портативні зарядні пристрої. Подробиці дивіться далі. У нашому регіоні та, зокрема, у місті відкриті пункти незламності. В Ізмаїлі вони розташовані в пожежних частинах Державної служби з надзвичайних ситуацій. По вулиці Толбухіна, 19 та вулиці Придунайська, 445. А також за адресою вулиця Адмірала Холостякова, 79, художня школа. Наразі на території Ізмаїльського району діють 4 пункти незламності. Вони зосереджені у пожежно-рятувальних підрозділах у місті Ізмаїл, у місті Вилкове, у місті Рені та у місті Кілі. Працюють ці пункти незламності з 5 години ранку до 11 години вечора. Всі бажаючі можуть прийти до пункту незламності для того, щоб обігрітися, підзарядити свої гаджети, а також випити гарячого чаю або кави. В пунктах незламності, як і в мобільних теплопунктах та стаціонарних пунктах обігріву, можна закип'ятити воду, підзарядити мобільні телефони та портативні зарядні пристрої. Крім того, тут можна поспілкуватися, обмінятися новинами та отримати підтримку. А це в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Вкрай важливо для кожного українця. Починаючи з вчорашнього дня, на базі Ізмаїльської художньої школи за адресою Адмірала Холосякова, 79, було розгорнуто пункт незламності, де люди, які залишилися без світла, води і тепла, могли прийти, погрітися, зарядити свої гаджети, поспілкуватися. У пункті незламності можуть одночасно перебувати приблизно 30 осіб. Однак, навіть якщо у пункті, куди ви прийдете, не буде місця, фахівці мусять зробити все необхідно, аби вас прийняти. До того ж, у пункті незламності по вулиці Адмірала Холостякова, 79, відкрито декілька корпусів, де люди зможуть також зарядити телефони, закип'ятити воду та просто поспілкуватись у теплі. Одночасно осіб 30, напевно, що тут може бути перебувати. Ну, це не одне приміщення. У нас є ще там два приміщення, які використовуються в якості пункту обігріву. Минулої доби пункт незламності за даною адресою відвідало близько 500 осіб з різних куточків нашого міста. Час перебування у пункті не обмежений. Однак варто пам'ятати про те, що іншим людям також потрібно зігрітися і зарядити пристрої. Всього ми нарахували, але візуально можна сказати, що не менше 500 осіб було. З різних районів і з віддалених районів, з Беранов. З Балки були люди, з центру, цей район центральний. У разі тривалого аварійного відключення електроенергії пункти незламності стануть острівцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності, які функціонуватимуть цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування. Ми будемо працювати, поки буде потреба така. Катерина Касильова, Руслан Гуцало для програми новин. Рятувальники поспілкувалися із мешканцями міста Ізмаїл щодо дотримання правил безпечної поведінки у побуті. Надзвичайники нагадували містянам основні правила пожежної безпеки, роз'яснювали, як діяти у разі виникнення пожежі чи сильного задимлення. Звернули увагу на те, що потрібно постійно слідкувати за справністю електричних мереж та бути обережними при використанні відкритого вогню, а саме свічок. Для того, щоб люди не забували поради та дотримувалися правил безпечної поведінки, фахівці ДСНС вручали тематичні пам'ятки. Рятувальники нагадують містянам, що у разі виникнення пожежі чи будь-якої іншої надзвичайної події відразу телефонуйте за екстреним номером служби порятунку 101. Після весняно-літнього дефіциту пального, а також стрімкого зростання цін через цю кризу та скасування держрегулювання ситуація нормалізувалася. Україна змогла перебудувати ринок пального та наситити його ресурсом. Як змінилася середня вартість бензину, газу та дизеля? Подробиці дивіться далі.
Державна служба статистики України зафіксувала зниження цін на бензин у жовтні. Попри зниження цін на дизельне пальне в Європі, ситуація на українському ринку залишається доволі складною. Зокрема, трейдери, які реалізують цей продукт у чорноморських портах, фіксують зменшення кількості суднових відвантажень в Україну. За останні два тижні риторика продавців змінилася від «усе прекрасне» до «ми не розуміємо, що буде з продуктом». Вартість пального в Україні найближчим часом суттєво поки не зросла. Але всі головні ризики вже були закладені у вартість продукції, враховуючи те, що українці пережили з лютого й до жовтня. Зараз, коли повернули акцизи, ціна на автомобільний газ підвищиться на 2 гривні. На 95-й бензин десь до 5 гривень. Це означає, що всі імпортери та виробники потроху підвищили свою вартість, тобто заклали ці всі ризики. За вихідні ціни підвищилися від кількох до кількох десятків копійок. Ціни на більшість видів пального. Не подорожчав лише автогаз. Регіональні ціни на пальне в Одеській області. Бензин А95 преміум коштує 50 гривень 88 копійок за літр. Бензин А95 – 49 гривень 60 копійок за літр. А92 – 50 гривень 25 копійок за літр. Дизельне паливо – 54 гривні 59 копійок за літр. Газ автомобільний – 28 гривень 53 копійки за літр. Сніжана Щербина для програми новин. В Одесі правоохоронці викрили в протиправній діяльності адвокатку та її знайому. З корисливих мотивів жінки організували виїзд з України чоловіка призовного віку та одержали неправомірну вигоду за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на використання функцій держави. Поліцейські встановили, що у спільниць після впровадження воєнного стану на території України виник умисел з метою збагачення організувати незаконне переправлення за кордон чоловіків, яким заборонено виїзд з країни. Так вони підшукали відповідного українця і запропонували йому кілька способів для втечі. Один із них полягав у виготовленні завідомо підроблених документів, які посвідчували факт перебування на його отриманні особи з інвалідністю. Свої послуги жінки оцінили 5 тисяч доларів США, які і отримали від чоловіка. Крім того, в ході досудового розслідування поліцейські встановили, що громадянки одержали для себе неправомірну вигоду за вплив на суддю, який розглядав цивільну справу щодо факту перебування на утриманні їхнього клієнта, особи, що потребує постійного стороннього догляду, аби той задовольнив потрібне їм рішення. Саме наявність такого рішення надавало б можливість чоловіку перетнути державний кордон України. За наявністю достатніх доказів, фігуранткам правоохоронці повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Керівництві такими діями сприяння їх вчиненню поради вказівками надані засобів, вчинених за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів, а також в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Ці злочини передбачені частиною 3 статті 332, частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке передбачене санкціями статей, до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. 19 листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся ярмарок трансферу технологій, на якому були представлені результати наукових досліджень та інноваційних практик їх впровадження, які здійснювались здобувачами освіти та практикуючими викладачами й підприємцями під керівництвом НПП структурних підрозділів ІДГУ. Подробиці дивіться далі. З нагоди Всесвітнього дня науки 19 листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті під егідою Товариства молодих учених, аспірантів та студентів ІДГУ відбувся ярмарок трансферу технологій. Сьогодні на нашому гуманітарному фронті ми намагаємося активізувати наукові дослідження, в першу чергу наших молодих науковців. І саме завдяки ярмарку трансферу технологій для нас надзвичайно важливо виявити саме практичні аспекти впровадження нових досліджень наших вчених. Фактично це представники нашої інтелектуальної еліти Української Бессарабії, і ми намагаємося після виявлення актуальних ініціатив, генерації ідей, підтримати матеріально, фінансово підтримати проєкти молодих вчених. Саме сьогодні зайнято
ініціативою нашого ректора, ми організували такий захід з метою популяризації наукових досягнень наших провідних знаних науковців, а також наших здобувачів освіти, які безпосередньо доєднуються до досліджень. Вони мають певну кількість креативних ідей, які потрібно реалізувати, які необхідно впроваджувати у практичну діяльність як закладів освіти, так і бізнесу, і у галузі IT-технології. Ярмарок трансферу технологій ВДГУ працював в онлайн та офлайн форматах у кількох локаціях, зокрема в IT-центрі та студії розвитку дітей «Равлик». Першу локацію відкрив кандидат історичних наук Іван Татаринов. Доповіддю – фіксація та збереження матеріальної спадщини народів Південної Басарабії на прикладі німецьких колоній. Сьогодні в рамках ярмарку технологій ми провели презентацію нашого проєкту, який ми реалізовували кілька років тому. Він був присвячений матеріальній культурі басарабських німців. Це був надзвичайно прекрасний досвід, який показав нам, наскільки наш регіон ще малодосліджений і мало відкритий для спільноти. Те, що ми побачили в колишніх німецьких колоніях, це з одного боку було просто такий фонтан емоцій, а з іншого боку і дуже засмучило нас, тому що багато будинків, багато культових споруд, на жаль, на сьогоднішній день знаходяться дуже в жахливому стані. І треба сказати, що, мабуть, те, що ми бачили кілька років тому, на сьогоднішній день, може, воно і вже і зруйновано. Але, на щастя, ми це зафіксували за фотодокументами, видали у статтях, у виданнях, у книжках, плюс в рамках презентації. Це зберіглося для подальших досліджень. Друга локація була відкрита презентацією роботи студії розвитку та виховання дітей дошкільного віку «Равлик». Це потужний ресурс якісної професійної підготовки майбутніх вихователів. Наша студія розвитку і виховання дітей дошкільного віку «Равлик» працює на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. До нас завітали діти від 3 до 6-7 років. Ми працюємо з такими напрямками роботи, як арт-освіта, фінансова грамотність, логопедія, теорія рішення винахідницьких завдань. Також ми готуємо дітей до школи та пропонуємо ще робототехніку, але робототехніка з 12 років, якщо хтось бажає. Отже, ми запрошуємо усіх дітей, усіх бажаючих до нашої студії, яка працює щоденно з 9 години до 13.00. Практична спрямованість навичок комп'ютерного моделювання – таку тему теж піднімали в межах ярмарку. 3D-моделювання та 3D-друк ще недавно були технологіями на межі фантастики, а вже сьогодні вони доступні для вивчення здобувачами ІДГУ. Я сьогодні розкажу вам про 3D-принтер. В даному випадку у нас технологія 3D-принтера FDM. Це означає те, що він друкує в нас так званим філаментом. Це на українську перекладається як нитка розжарення, і воно суть у чому? Суть в тому, що там є пластик, він в вигляді дроту, цей пластик розплавляється і шар за шаром наноситься на нашу підставку, якщо ви там і бачите. Ось. І таким чином шар за шаром по лініям в нас через деякий час з'являється модель. Це можуть бути різні моделі, як як зроблені власноруч, наприклад, я роблю різні моделі в програмі Blender, тому що вона безкоштовна і зручна, і ми її вивчаємо в нашому університеті. Ну, наприклад, ось ця модель для замка була спроєктована там. Тобто замок ми ще не зробили, але вже корпус до нього є. Ось таким чином, шар за шаром, нарощується модель. Я викладаю дисципліну комп'ютерне моделювання, де ми можемо моделювати різні об'єкти. Наприклад, ось цей кіт був змодельован та роздрукований на 3D-принтері. І ще у нас є один термовисик, тобто брівок російською мовою, який ми роздруковуємо та видаємо студентам як заохочення або ще щось. Чому саме 3D-моделювання зараз затребоване? Через те, що його можна використовувати не тільки для 3D-друку, а, наприклад, для створення арт-об'єктів, для арт-анімацій та іншого. Його використовують ще
в яких футажах. Його використовують навіть для реклами, для будівлі. Якщо ми хочемо збудувати будинок або наружну рекламу, ми можемо це змоделювати в 3D, показати заказчику. Якщо він доволен, то ми це плануємо та робимо. Під час ярмарку трансферу технологій було представлено багато ідей гуманітарного та технологічного спрямування. З результатами заходу планується створити каталог презентацій. Найкращі ідеї, представлені на ярмарку трансферу технологій, знайдуть подальшу підтримку. Ми плануємо оголосити конкурс проєктів, де безпосередньо вже на конкурсній основі будуть відібрані проєкти, які ми направимо на з рекомендаціями щодо фінансування з боку Міністерства освіти і науки України, а також з боку місцевого бізнесу на локальному рівні. Докладніше про інші представлені на ярмарку трансферу технології проєкти дивіться у наших наступних випусках новин. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Одеські митники виявили незадекларовану валюту на суму майже 1,5 мільйона гривень. Незаконно перемістити валюту громадянка України намагалася через пункт пропуску «Маяки – удобна паланка», прямуючи до Молдови. Незважаючи на наявність 48 тисяч доларів США, жінка для перетину митного кордону обрала «зелений коридор». У такий спосіб вона декларувала діями відсутність у неї товарів, приміщення яких заборонено, обмежено чи потребує відповідних дозволів та декларування. Громадянка також не повідомила про валюту і при усному опитуванні. Готівкові кошти були виявлені під час митного огляду її сумочки. Вони знаходилися у поліетиленовому пакеті серед особистих речей. Законодавством передбачено, що громадяни без письмового декларування митному органу можуть переміщувати через митний кордон України лише готівкову валюту та банківські метали в сумі вартістю, що не перевищують в еквіваленті 10 тисяч євро. За фактом недекларування валютних цінностей складено протокол про порушення митних правил. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля 39 гривень 90 копійок, продаж 40 гривень 50 копійок, євро купівля 40 гривень, продаж 40 гривень 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду, температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, в день 8-10 градусів вище нуля. В Одесі мінлива хмарність, вітер південно-східний 8-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, в день 11-13 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.